Ми у Слідствінфо дослідили список колаборантів, які раніше були українськими правоохоронцями, однак нещодавно вступили до окупаційного МВД РФ на Запоріжжі. Виявилося, що серед цих людей багато фанатів Кремля і совєтів, які останніми роками подорожували до Росії. Також ми знайшли соратника відомого екс-нардепа і навіть колишнього працівника військкомату. Чому ви почали співпрацювати з окупантами? Ну, це вже вас, а не окупанти. Привіт, мене звуть Вероніка Хорольська, і сьогодні ми поговоримо про нову партію правоохоронців-колаборантів, які зрадили українському народові і приєдналися до фейкового управління МВД на Запорізькій області. Але перед цим підпишіться на YouTube-канал «Слідство Інфо», дізнавайтеся важливе та підтримуйте український контент. Нагадаю, майже 60% Запорізької області перебуває під окупацією росіян з лютого-березня цього року. Там окупанти встановлюють маріонеткою місцеві адміністрації та формують, зокрема, і правоохоронні структури. Нещодавно Служба безпеки України опублікувала дані про 17 колаборантів із Запорізької області, які почали прислужувати окупантам у так званому МВД РФ на Запоріжжі. За даними СБУ, зрадники викрадають та залякують людей, які опираються окупаційному режимові, а також збирають данину з підприємців. Ми дослідили історії цих колаборантів і виявили багато речей, які вказували на їхні проросійські настрої всі ці роки. Щоправда, схоже, це не заважало декому з них працювати навіть на державних посадах. Знайомтеся, це 49-річний уродженець Донеччини Вадим Міхеєв. Окупанти призначили його начальником міжрайонного управління Мелітополя. Міхеєв – колишній співробітник МВС. За даними журналістів, до окупації Донецька він був начальником штабу Первомайського райвідділу міліції на Донеччині. Закінчивши свою кар'єру правоохоронця, Міхеєв працював охоронцем депутата Євгена Балицького, ще одного зрадника, який наразі очолює окупаційну адміністрацію Мелітополя, про що свідчать дані СБУ. Крім того, кілька років тому Міхеєв засвітився на відео в оточенні молодиків спортивної статури під час сесії Мелітопольської міської ради. Так, команду ж, навірно, треба дати. Треба, щоб чисто. Згодом з'явилось ще одне відео, на якому він перешкоджав журналістам. Міхеєв не тільки перейшов на сторону ворога, але й закликав до лав міліції і інших, а саме колишніх і чинних правоохоронців. Колаборант має профіль в однокласниках, однак давно не оновлював його. На ньому збереглося лише одне фото Міхеєва. Водночас він має доньку, яка активно веде сторінку в Фейсбуці і вказує місцем проживання Київ. А от 34-річний Віктор Чудак. За даними СБУ, окупанти призначили його начальником Кам'янодніпровського районного відділу. Цей відділ розташовано у селі Велика Знам'янка, де Чудак народився і, схоже, досі проживає. 9 травня у коментарі для пропагандистського каналу Чудак розповідав про роботу так званої народної міліції. Можна сказати, що в Кам'янка-Дніпровському районі наладилась мирна життя. У судовому реєстрі ми знайшли інформацію, що у 2015 році Віктор Чудак був даїшником. Нагадаємо, що в рамках реформи поліції Державну автоінспекцію ліквідували як орган з, м'яко кажучи, сумнівною репутацією. Як свідчить ухвала суду, Чудак був учасником справи про протиправну діяльність працівника ДАІ. Однак із невідомих причин позивачі на судове засідання не з'явилися, через що справа залишилася без розгляду. Варто зазначити, що колаборант та його дружина не приховують своєї прихильності до Росії та ностальгії за Радянським Союзом. Це видно по сторінкам Віктора Чудака і його дружини Тетяни у заборонених в Україні ВКонтакті та Однокласниках. Ось, наприклад, у грудні 2017 року Тетяна Чудак опублікувала фото з Москви. У коментарях до фото Віктор додав: «Ми з любімою в Кремлі». А ось фото їхнього сина у формі радянського солдата. Ну і ще один проросійський штрих біографії Чудака. У 2020 році він безуспішно балотувався до Запорізької обласної ради від партії Шарія. Ще один поліцейський колаборант, за версією СБУ, 40-річний В'ячеслав Орлов з Мелітополя.
За даними української спецслужби, чоловіка призначили так званим начальником відділу карного розшуку. Раніше він вже працював на схожій посаді. Ось, наприклад, фото Орлова у формі, де ми можемо бачити шеврон «Кримінальний блок МВС». Карний розшук якраз належить до кримінального блоку. Цікаво, що 4 роки тому Орлов також їздив до Москви, про що свідчить фото, опубліковані на його сторінці в Однокласниках. Ще одним зрадником, за даними СБУ, виявився 48-річний Олексій Кошель, родом із Токмака. Його окупанти призначили начальником Мелітопольського міжрайонного управління МВД. Майже рік тому чоловік був героєм місцевих новинних сайтів як лауреат конкурсу «Батько року». Кошеля відмітили як працівника Збройних сил України, батько-військовослужбовець. Примітно, що раніше Кошель працював у військкоматі міста Токмак, тож, ймовірно, він володів цінною інформацією про українських військових, яка могла знадобитися російським окупантам. Олексій Кошель має сторінку у Фейсбуці і забороненому ВКонтакті, але активно їх не веде. Раніше він публікував фото у формі української міліції з родиною. Нам вдалося дозвонитися до Олексія Кошеля і поставити йому запитання. Олексій Вікторович. Да. Це Вероніка Хорольська, журналістка слідства «Інфо». Підкажіть, будь ласка, чому ви почали співпрацювати з окупантами? Ну, це для вас, а не окупанти. А для нас, вас? Для народу. Да. А для нас, для народу України, нормального, который остался на своїй території, на своїй землі, ми не вважаємо їх окупантами. А те, що вони прийшли вбивати українців? Я так розумію, у вас немає більше питань, да? Отже, новоспечені прислужники окупантів на Запоріжжі давно могли мати антиукраїнські настрої і чекати приходу «руского міра». Виникає питання до тих, хто брав цих людей на роботу в українські правоохоронні органи. Невже вони цього не помічали? Якщо вам сподобалось це відео, ставте лайки, пишіть коментарі і підтримуйте нас фінансово.